заявляють тернопільські чиновники. Про це будемо говорити сьогодні у програмі «Тема дня». Завершилась кампанія е-декларування статків та заробітків за 2018 рік. Як змінилися доходи декларантів, хто не подав декларацію та яка відповідальність за незаконне збагачення, запитаємо гостю нашої програми. Це представниця громадської організації «Центр ЮА» у Тернопільській області Юлія Ковальчук. Доброго вечора, Юлі. Ну, тож, власне, які терміни подання електронної декларації, який рік поспіль декларанти подають ці декларації і хто має її подавати? Закінчився термін подання до 1 квітня. Суб'єкти декларування мали подати свої електронні декларації. Подають ці особи, хто уповноважений на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Передбачено чинним законодавством адміністративна відповідальність за неподання або невчасне подання декларацій. За несвоєчасне це від 850 гривень до 1700 гривень. І також за неповідомлення, наприклад, про суттєві зміни в майновому стані, вони мають подавати одразу після того, коли ці зміни настають, і також відкриття банківських рахунків, і неповідомлення про це НАЗК, це також передбачає адміністративну відповідальність і штраф від 1700 до 3400 гривень. І важливо додати, що навіть якщо депутат не подав, отримав штраф, це не убезпечує його від того, що він не може подати, тобто він має все-таки згідно закону подати її після того, як отримав відповідне повідомлення від НАЗК. Тобто заплатив штраф і потім все одно подав декларацію. Так. Хто відстежує цей процес, хто подав декларацію, хто не подав декларацію, чи є в кожній області, в нашій, зокрема, відповідальний представник від НАЗК чи від НАБУ, чи все-таки все на відповідальність центральних офісів цих антикорупційних структур і громадськості? Насправді дуже сумна ситуація з перевіркою декларації з боку НАЗК, тому що вони взагалі загалом не реагують на представників органів місцевого самоврядування, на депутатів, вони більше займаються топ-чиновниками у Києві. Системно аналізує декларації ми як громадський рух «Чесно» з боку громадськості. Якщо ми знаходимо якісь порушення чи невідповідності, ми подаємо звернення в НАЗК відповідне, інколи навіть отримуємо реагування на це. І за багатьма нашими зверненнями були проведені повні перевірки декларацій, і декларанти отримували штрафи. Власне, не можемо не згадати ситуацію таку, що 26 лютого Конституційний суд визнав неконституційною статтю Кримінального кодексу, яка передбачає покарання для чиновників за незаконне збагачення. Наскільки ми пригадуємо, що саме е-декларування це було як наслідком впровадження цієї статті, так, що несе за собою оце скасування відповідальності за незаконне збагачення, як реагує громадськість і ваша громадська організація, зокрема? Насправді це вбиває ідею декларування як тамку, тому що чиновники, депутати зараз можуть абсолютно безкарно декларувати все, що завгодно, і вони не будуть покарані ніяк. Логіка статті про незаконне збагачення проста. Якщо витрати та активи значно переважають доходи і знаходиться невідповідність тому, де отримували якісь певні кошти, чи це майно, чи це автівки, то от передбачена кримінальна відповідальність. Зараз це скасовано і ось так. І щоб не було маніпуляцій в цьому в плані, мали займатися цим прокуратура і слідчі. Зараз було відкрито близько, перед цим НАБУ відкрило близько 65 кримінальних проваджень за статтею незаконного збагачення, і фактично вони всі автоматично закриваються, і декларанти не понесуть ніякої відповідальності. З таких одіозних випадків це, наприклад, заступник Служби безпеки України Павло Демчина. І за версією слідства, він та його родина придбали автівок та земельних ділянок майже на 4 мільйони гривень. Але цих грошей не було в заробітках? Так, ні в заробітках, ні в активах не відображалося. Також радіє потенційному закриттю своєї справи і голова Державної аудиторської служби Лідія Гаврилова. Вона придбала коштовностей та майна на близько 10 мільйонів гривень, що також не відображено було. Кошти, на які вона придбала, не були відображені в деклараціях. Тобто ці приклади могли бути серед тих 65 справ, які закрило НАБУ, тому що
цю статтю відповідальність суд скасував. Так. Ну, власне, хочу додати, що Національне бюро вважає, що позбавлення кримінальної відповідальності за незаконне збагачення відкриває посадовцям можливості для зловживань та надає індульгенцію на вчинення ними кримінальних корупційних правопорушень. Відтепер мільйонні статки, отримані з джерел, законність яких не доведено в Україні, не вважається карним злочином. Ну, власне, найближчим часом Конституційний суд України може скасувати люстрацію та обмежить або приховає електронне декларування. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив голова правління антикорупційної організації Transparency International Ukraine Ярослав Вірчишин. Давайте почуємо. Є інформація, що Конституційний суд України найближчим часом скасує люстрацію та обмежить чи приховає електронне декларування. Поспішають, щоб встигнути в період до інавгурації, щоб навішати всіх собак на діючого гаранта. Багато в чому заслужено і розчистити поле для нового. Ну, власне, так відкоментовують також антикорупційні організації скасування відповідальності про незаконне збагачення. Чи є що додати? Також ще додам, що криміналізація незаконного збагачення була вимогою одразу двох наших міжнародних партнерів – це Міжнародного валютного фонду та Європейського Союзу. І через скасування незаконного збагачення ми фактично можемо не отримати наступний транш МВФ, через те, що це було таке основне зобов'язання для України. Ми будемо сподіватися, що якось ця ситуація врегулюється, тому що багато чиновників, зокрема і діючий президент, і майбутній президент відреагували негативно на таке рішення Конституційного суду. Будемо сподіватися, що ситуація зміниться. Ну, перейдемо до аналізу декларацій тернопільських чиновників. Розпочнімо із депутатів Тернопільської міської ради. Я хочу пригадати нашим глядачам, що минулого року ми зустрічалися з тобою у цій студії і аналізували статки депутатів Тернопільської міської ради. Ось ми бачимо, що у топі найбагатших були пані Яциковська, пані Прокопів, пан Смакуз, Грицишин та Нитка. Сума задекларованих доходів у 2017 році сягала від 1 700 000 гривень до 6,5 мільйонів гривень. Юля, що змінилося цього року? Чи топ-п'ятірка найбагатших депутатів міськради змінилася? Частково змінилася. Це ми зараз говорили про статки. Під статками мається на увазі це готівкові кошти та вклади в банках. В Яциковської Оксани з радикальної партії стало на 2 мільйони більше заощаджень. Зараз ми маємо близько 9 мільйонів. Інфографіку, яку ми бачили в попередніх слайдах, так. Тобто тут ми бачили 6,5 мільйонів, зараз ще більше. Зараз ще більше, майже 9. Грицишин та Смакуз без змін, вони мають близько по 2 мільйони заощаджень. Також Ліна Прокопів тепер має менше, майже на мільйон, зараз в неї 1,7 мільйона. Та Паньків зараз теж попала в топ, в неї зараз 1,7 мільйона. Тут ще зауважу про Ліну Прокопів, у неї активів в 26 разів більше, ніж доходів. Це все ці її активи. Що це означає? Це просто майно, так? Це майно, яке... Це готівка, це в неї все готівка. От 1,7 мільйонів гривень – це в неї готівка, а річний її дохід – це 68 тисяч гривень. Тобто ми можемо говорити, от де джерела її походження цієї готівки. Тобто точно не заробітна плата, те, що задекларовано в декларації. Щодо нерухомості, я хочу, щоб ми подивилися і пригадали, що минулого року один з депутатів задекларував 61 об'єкт нерухомості. Чи вдалося комусь побити цей рекорд? Ситуація з нерухомістю без змін. В Смакуза, який задекларував майже 5 тисяч метрів квадратних, це 65 об'єктів нерухомості, з них 12 квартир, одна з яких в Іспанії, і також нежитлові різні приміщення. Тобто він також займає першу позицію. Ну і, власне, щодо доходів, хто скільки заробив, чи змінилася ця послідовність депутатів Тернопільської міської ради, чи доходи збільшилися, чи зменшилися? Найяскравіше збільшилися доходи Володимира Бліхара, голови фракції «Народний контроль». Зараз він заробив в 2018 році близько 14 мільйонів гривень, що майже у 3 рази більше, ніж попередній рік.
В ГЕФ Конитки Яциковської у себе змін. Додався в топ, потрапив також Петро Ландяк. Він задекларував 2,5 мільйона гривень доходів. Власне, знову ж тут розмежуємо статки і доходи, про що ми говорили на початку. Статки – це зараз у нас доходи. Дохід – це те, що за рік певна людина, депутат, заробили. Тому що статки – це може бути ще надбання всієї родини, правильно? Ми рахуємо в доходи, ми рахуємо і декларанта, і членів їхніх родин також. Це сукупна сума доходу родини. І в статках так само рахуємо. Статки, ще раз повторю, це заощадження готівкові та вклади в банках. Ну, власне, хто серед депутатів Тернопільської міської ради, оскільки ми зараз про них говоримо, не подав декларацію, або хто ще є найбіднішою, якщо ви аналізували якусь таку протилежну статистику з меншого до більшого? Ми аналізували, які депутати задекларували нижче прожиткового мінімуму. Це Андрій Стукало, депутат від «Свободи». Він задекларував лише 30 тисяч гривень на рік. Це пенсія батька і субсидії на комунальні послуги. Тобто сам він не заробив жодної гривні. Також не декларували жодного житла Торожнюк та Редьква, теж свободівці. Тут варто зазначити, що декларувати житло не тільки треба, коли воно у власності. Це може бути безкоштовне, наприклад, право користування, якщо декларант проживає з батьками чи ще щось. У будь-якому праві користування потрібно декларувати. Коли депутат не декларує нерухомість, це теж є по факту порушенням. І не подав декларацію Володимир Гринда. Нагадаю, що минулого року він запізнився з подачею декларації, подав на кілька днів пізніше. Цього року взагалі декларації вже майже місяць пройшов і немає. Ви повідомляли в певні органи про те, так, що ви відстежили таку річ? Чи відомо вам, чи він заплатив минулого року штраф, чи немає такої інформації? Не відстежувала. Ну, щодо депутатів міської ради, ми зрозуміли, чи є щось цікаве серед депутатів обласної ради. Нагадаю, що депутати Тернопільської міської та обласної ради, вони не отримують заробітну плату від депутатської діяльності, вони працюють на громадських засадах, тому ми зараз аналізуємо ті доходи, які вони отримали від іншого виду діяльності, не депутатської, оскільки, знову ж таки, депутатська діяльність на громадських засадах. Так, з обласної ради найбільше заробив Володимир Тимчишин, це 4,5 мільйона гривень. Наступним йде Петро Гац з ББП, це майже 3,5 мільйона гривень. Тарашевський з Радикальної партії теж 3,5 мільйона гривень. Щодо статків, готівка і вклади в банках, Орест Курило з Народного контролю задекларував майже 19 мільйонів заощаджень, Тарашевський – 17,5 мільйона і Василіцький самопомочі – 11,5 мільйони. Теж значу про те, хто взагалі нічого не декларував – це Морощук Іван з ББП. Тобто в нього не подав, немає чи доходів взагалі. Ага. Ну, тобто він так декларує, і тут постає питання, як людина може вижити за 0 гривень в рік, якщо вірити його декларації. Щодо, як ми їх називаємо, безхатченків, тих, хто не декларують житла, це Крупа Любомир, заступник голови обласної ради. Примітно, що він декларує земельні ділянки, але не декларує ніяких ні житлових будинків, ні об'єктів недобудованих, які не введені в експлуатацію. Хоча, ну, очевидно, що там на земельній ділянці має бути якась нерухомість, але він цього не декларує. Така сама ситуація в Олега Любінського. Інни Вовчок, вони не декларують взагалі нічого. Сліпець Петро з Батьківщини задекларував 5 земельних ділянок, але ніякої нерухомості. Сергій Коцемір – 2 земельних ділянки, але без нерухомості. Ще щодо таких моментів, які нас зацікавили, наприклад, Васько Петро з громадянської позиції отримав кредиту на 7,5 мільйонів гривень, що майже в 6 разів більше, ніж його річний дохід. То з яких джерел він буде виплачувати цей кредит, теж невідомо. І в видатках він не зазначає про погашення кредиту. Василишин Андрій придбав квартиру за 500 000 гривень, але доходу в нього річного лише майже 150 тисяч гривень, що не корелюється сума. І також він не зазначав ніяких ні кредитів, от, за що він, власне, міг так придбати. Іншого виду доходу немає, так, значить, хтось допоміг, напевно. Так, але якщо хтось допоміг, чи це подарунок, чи це кредити, він теж би мав це декларувати як доходи. Але цього в декларації ми не бачимо.
Ну, власне, про доходи. Ми маємо рейтинг заробітних плат е-декларантів Тернопільщини. Давайте подивимося, яка посада приносить найбільше прибутків. Ось ми бачимо зліва направо цей рейтинг, тобто найбільше заробляє на Тернопільщині голова Тернопільського апеляційного суду. Він задекларував 1 331 000 гривень. Я прошу показати ще раз цю інфографіку, тому що вона трішки складна. Це в середньому понад 110 тисяч на місяць. Ну, складно ділити на 12 і говорити про те, що це середня заробітна плата, але, в принципі, ну, по-іншому складно зорієнтуватися, яка середня заробітна плата, якщо, ну, єдиний варіант поділити на 12. На другому місці Андрій Красуватий, ректор Тернопільського національного економічного університету. Також далі третя і четверта позиція – це керівний склад суддівський Тернопільського апеляційного суду. Ну і, власне, також в першій десятці В'ячеслав Перч, прокурор Тернопільської області, він задекларував майже 900 тисяч гривень за 2018 рік. Також Віктор Овчарук є в топ-десятці. Ну і, власне, також перший заступник прокурора Тернопільської області. Можемо і ректор Тернопільського національного технічного університету, тобто судді, ректори і чиновники з облради мають найвищі заробітні плати на Тернопільщині. Це, що офіційно ми можемо побачити з декларацій. Ну, власне, перейдемо до депутатів Верховної Ради. Якщо ми говорили, що депутати місцевих рад не мають заробітної плати за свою депутатську діяльність, то от депутати Верховної Ради отримують заробітну плату за свою роботу, і ми навіть можемо проаналізувати, яку та що вони ще заробили, що мають окрім своєї основної діяльності. Будемо аналізувати депутатів-мажоритарників, тому що Тернопільщина у Верховній Раді представлена і списочниками, і мажоритарниками, але якщо розуміємо, що мажоритарників, на відміну від списочників, виборці обирають персонально, тому говоримо про пана Пастуха, Головка, Люшняка, Олега Барну та Тараса Юрика. Хто з них заробив найбільше? Поверніть нам ще раз цю інфографіку і взагалі кого можна вважати лідером і з яких позицій? Ось перше ми спочатку бачимо чорним – це доходи сім'ї, а червоним – позначені статки – це активи, це грошові активи, вклади в банках та готівка. Найбільше заробив Тарас Пастух – це майже 2,5 мільйона його заробітків і членів його сім'ї. І також приблизно така сама сума статків – це майже 3 мільйона. Тому ж він нас найбагатший депутат, можемо так сказати. Так, він з фракції «Самопоміч», серед мажоритарників він найбагатший і щодо доходів, і щодо активів. Також розкажу, що змінилося в його декларації порівняно з минулим роком. Він купив 2 земельних ділянки площею по 6 соток кожна. Одну з них він купив в депутата обласної ради Олександра Башти. Раніше він вже мав 3 земельних ділянки. І також він має в Києві квартиру площею 100 квадратних метрів, житлові будинки в Тернополі також, але він отримує кошти з держбюджету на відшкодування вартості свого житла у Києві, перебування. Це що відшкодування за проживання в готелі, так, наприклад, так? Фактично найбагатший депутат має свою нерухомість, але отримує відшкодування. Отримує заробітні плати як депутат Верховної Ради, він приблизно 32 тисячі гривень на місяць. Ось наступний за рівнем статків від доходів у нас Люшняк з ББП. Він заробив близько 2 мільйонів гривень, а статків у нього 1,5 мільйона гривень. Я знаю, що суттєво в його декларації змінилося те, що він придбав в Карпатах там, чи ділянку, чи будинок. Власне, також цього року. Чи відповідає його придбання його доходам? В принципі, ви аналізували такі? Відповідає абсолютно повністю. В нього було достатньо коштів і з доходів, і з активів, щоб придбати цю нерухомість. Тут питання немає.
Прошу ще раз показати нам цю графіку, тому що ми будемо аналізувати далі, хто в нас далі йде, ще є пан Головко, пан Олег Барна та пан Тарас Юрик. В Юрика 982 тисячі доходів та 1,7 мільйона грошових активів, в Головка 573 тисячі гривень доходів, це найменше в нього і в його родини, та 1,5 мільйона статків. В Барни Олега 812 тисяч гривень доходів та 1 мільйон статків. На що цікаво, ви звернули увагу, так, що аналізуючи декларації, що змінилося за останній рік, ну фактично так останній і перебування в цій каденції депутатом Верховної Ради? А в решті депутатів фактично нічого не змінилося. Зазначу, що всі вони фактично тримають всі свої гроші в готівці, а мало вкладів в банках, все готівкові кошти. Наприклад, в Барни все в його власності є тільки автомобіль Ford Sierra, а все решта рухоме та нерухоме майно оформлене на його тещу. Це така звична ситуація для народних депутатів і місцевих, коли декларують, записують майно або на дружину, або на тещу, або родичів. Ось такі ситуації зустрічаються постійно. Депутати значно бідніші, ніж члени їхніх родин. Також в Юрика все, вся квартира, майно та автомобілі все знаходиться в оренді. Він не має у власності, він знімає дві квартири в Тернополі та одну в столиці. Також він бере автомобіль в оренду в компанії Protection Group, де він раніше і працював. Власне, нагадаємо, що пан Тарас Юрик з блоку Петра Порошенка, також пан Микола Люшняк та Олег Барна у фракції, не в партії, а у фракції «Солідарність». Пан Головко, «Свободівець» і Тарас Пастух, ми вже говорили, фракція «Самопоміч». І перейдемо до топ-чиновників Тернопільської області. Це міський голова, це також пан Віктор Овчарук та голова Тернопільської обласної державної адміністрації. Поверніть нам на екран доходи тернопільського міського голови Тернополя, що в нього змінилося за останній рік. Ми бачимо на графіку, так що зросли доходи, зросли грошові активи. Наскільки також можемо бачити, проаналізуй, де в нас активи, де в нас доходи і на чому, власне, ви робили акцент. Верхня колонка червоним – це грошові активи, синім – це доходи. Майже всі доходи – це зароблені кошти його дружиною від підприємницької діяльності та дочкою. Зарплата в Сергія Віталійовича 68 тисяч, тисяч щомісяця. І от бачимо, наскільки змінилися доходи порівняно з 2014 роком. Тому, значить, тоді ще були паперові декларації і не все декларувалося. Ось видно динаміку змін. І також так само і в Овчарука, і в Барни простежується динаміка з року в рік. Покажіть нам, будь ласка, пана Віктора Овчарука. Це доходи голови Тернопільської обласної ради. Ми там також будемо бачити збільшення і грошових активів, і доходів. Що можна сказати тут? Чи все за рахунок основної заробітної плати, чи є інші надходження? Є інші джерела в нього надходжень. Він отримав 17 тисяч гривень соціальної допомоги від міської ради, також 13 тисяч робота з осумісництвом у лікарні та плата за викладацьку діяльність в медичному університеті. Щодо готівки, щодо статків, то фактично всі кошти знаходяться в готівці. Тобто, не довіряють наші чиновники і депутати банкам, певно, і тримають під матрасом. Ну і на завершення давайте дивимося, скільки заробив та чи зросли доходи і активи голови Тернопільської обласної державної адміністрації, і бачимо спад, що в активах, що в доходах. Чи можемо сказати наскільки, і чи аналізували в декларації чому, що спричинило? Барна теж статки свої зберігає в готівці. В 18-му році його річна зарплата становила близько 15 тисяч гривень на місяць, що
є досить невеликою сумою для чиновника такого рангу. І це на 25% менше, ніж у 2017 році. Ти нагадувала, яка заробітна плата в міського голови? 68 тисяч гривень, а у Степана Барни 15,5 тисяч гривень. Про що можна говорити? Така суттєва різниця. І ще тут варто зазначити, що в заступників Степана Барни значно вища зарплата, ніж у нього самого. Пояснюється це тим, що його преміюється все інше за рахунок премій до заробітної плати. Своїх заступників преміює він сам, а його преміює вищі органи, які стоять над ним, центральні органи, президент. Так. 3 квітня на звіті в нашій студії Степан Степанович розповів, що його заступники мають в середньому 25 тисяч гривень заробітної плати. Він, ми бачимо з декларації, отримує трохи більше 15 тисяч гривень. І про те, що не заслужив премії від президента, сказав нам особисто тут в ефірі, натомість, як каже Юля, так що своїх заступників він преміює сам. Що можемо сказати на завершення про те, чи є підстави так для того, щоб звертатися в антикорупційні органи, і взагалі ваше бачення того, чи буде е-декларування, скажімо, ще довго так відкритим для громадян, тому що є побоювання в громадських активістів, що його взагалі можуть закрити чи припинити. Є велике побоювання, але ми ще раз сподіваємося на те, що електронне декларування залишиться, що покарання за нього буде ефективним, що НАЗК почне працювати ефективніше і звертати увагу теж на місцевих чиновників. Тут є про що говорити. Загалом декларування стало таким рушієм змін для України, і ми побачили всі і статки, і доходи наших топ-чиновників, і ми можемо свідчити і дивитися, а де ж вони беруть ці кошти? Коли раніше, коли були паперові декларації, це було мінімум інформації, щоб їх побачити. Запитами і мінімум інформації там було, а декларування стало рушієм змін все-таки. Власне, не лише для громадських активістів, антикорупційних органів, але і для журналістів. Не менш важливо те, що ми можемо подивитися, проаналізувати, потім запитати, за що, як, яким чином заробили і придбали те чи інше майно. Сподіваємося, що антикорупційне законодавство, власне, набуде більш масштабнішої роботи і не лише на центральному, а і на регіональних рівнях. Це була програма «Тема дня». Побачимося завтра у цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.